Знищити керівництво Хамасу та звільнити заручників. Ізраїльська армія готується до наземної операції в секторі Гази. Які сучасні технології використовуватиме військо і чому це буде непроста битва? Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Найбільша наземна операція для Ізраїлю за останні 17 років. Десятки тисяч солдатів мають захопити сектор Гази. Розміром він із український Харків, але це один із найгустозаселеніших районів у світі із 2 мільйонами мешканців. Операцію під назвою «Залізний меч» вже кілька разів відкладали. Насамперед, через погоду, пілотам та операторам дронів необхідне чисте небо для прикриття наземних сил з повітря. Ізраїльська армія – найбоєздатніша на Близькому Сході та одна із найсучасніших у світі. Вхід вона пустить усю міць. Піхоту, танки, саперів, спецпризначенців, безпілотники, винищувачі, артилерію на суші та на морі. Головна мета – знищити політичну та військову верхівку палестинського угруповання «Хамас», яке контролює сектор Гази та здійснило напад на Ізраїль минулого тижня. Звичайно, це буде складно. Ніхто не любить працювати в міських районах. Але якщо подивитися на те, як вони працювали в операції «Захисник стін» у 2021-му, то це не лише суша, море та повітря, але також космічна та супутникова сили. У 2021-му було 2 ізраїльських підрозділи, які дуже обережно використовували машини навчання та суперобчислювальну техніку, яка була під'єднана до супутників та інших датчиків, щоб забезпечити точне націлювання і на підземні тунелі Хамасу, і на військові цілі, і на цілі подвійного призначення. Ізраїльський цехал має незрівнянну технологічну перевагу. І саме тому Хамас втягує його в кровопролитні міські бої, де відвоювати треба буде вулицю за вулицею. Бій буде ближнім, а отже усі технічні новинки стануть непридатними. Натомість терористи будуть застосовувати стару, перевірену часом тактику використання цивільних як живого щита. А ще нашпигує територію мінами-пастками. Газа – це домашня арена для Хамасу. Там прокладені сотні кілометрів підземних тунелів та бункерів. Хамас набагато сильніший всередині Гази, враховуючи, що вони будували ці тунелі протягом 16 років. Вони керують Газою, у них є місто під землею, яке контролюють вони, а не ізраїльська армія. І вони влаштовують пастки для ізраїльських солдатів, у цьому немає жодних сумнівів. Отже, ізраїльська армія, а також цивільне населення Гази матиме дуже високі втрати. Ця війна в Газі безпрецедентна за своїми масштабами. І хоча бої очікуються запеклі, та ізраїльській армії всі ці нюанси так само добре відомі. Вона має досвід коротких вторгнень до Гази 2008 та 2014 років. Цехал – найбільш натренована армія в світі в міських боях. Цьому відводиться 80% її навчань. Їх проводять у такому собі палестинському містечку в пустелі Негев, яке звели спеціально для тренувань. Аналітики кажуть, що Ізраїль розробив секретну техніку для міських боїв, зокрема, цілий так званий батальйон-привид. Питання зараз полягає в тому, чи буде Хамас воювати. Якщо вони вирішать воювати, більшість з них помре. Ізраїлітяни зараз не в настрої брати багато полонених, отже вони помруть. А якщо Хамас таки вирішить воювати, то запевняючи себе, що це апокаліптична битва, яка запустить процес, вона залучить Хезболу, Іран, Сирію, бійців з Ємену. І це буде битва із стирання Ізраїлю з карти. Атака Хамасу на Ізраїль минулого тижня довела, що ворога недооцінювали. Аналітики кажуть, бойовики здатні працювати злагоджено та доволі вправно. Ускладнює операцію велика кількість ізраїльських заручників. Їх утримують в різних місцях Гази як захист проти ракетних ударів ізраїльської армії. Крім того, Хамас сподівається, що важкі кровопролитні вуличні бої з великими жертвами серед цивільних призведуть до збільшення тиску на Ізраїль та втрату міжнародної підтримки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.